Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 29 серпня 1940 року помер Євген Петрушевич. Український громадсько-політичний діяч, диктатор Західноукраїнської Народної Республіки. Під час світової війни Петрушевич був членом головної Української ради, потім загальної Української ради, але не погодився з її надто лояльною проавстрійською політикою і зрікся свого членства. Усвідомлюючи, що Австрійська імперія стоїть на межі краху, Галицький політичний провід 18 жовтня 1918-го створює у Львові Українську національну раду, пізніше – законодавчий орган ЗУНР на чолі із Петрушевичем. Позаяк мирним шляхом взяти владу на Галичині не вдалося, провід УНРАДИ організував масштабне повстання на теренах Галичини та Буковини – листопадовий чин. Наслідком повстання стало створення 1 листопада 1918 року Західноукраїнської Народної Республіки. На першій сесії УНРАДИ 3 січня 1919 року в Станіславові ухвалено закон про злуку з УНР. Після урочистого проголошення та схвалення акта злуки в Києві 22 січня Євген Петрушевич увійшов до складу директорії. Під загрозою державної кризи 1919 року УНРАДА надала Петрушевичу диктаторські права, які означали сумісництво обов'язків президента УНРАДИ і голови уряду. Наступ польських військ та рішення Найвищої ради Антанти про приєднання Східної Галичини до Польщі засвідчили поразку національно-визвольної боротьби в Західній Україні. У листопаді 1919-го Євген Петрушевич та уряд змушені були переїхати до Відня, де продовжували активну міжнародну діяльність із захисту державних інтересів ЗУНР. У травні 1923 року Петрушевич розпустив екзильний уряд ЗУНР і переїхав до Берліна, де й помер на 77-му році життя. 2002-го його прах переховали у Львові на Личаківському цвинтарі в каплиці при меморіалі воїнів УГА та УСС. 29 серпня 1992 року відбулося переховання мощів Йосифа Сліпого із Собору Святої Софії в Римі до крипти Собору Святого Юра у Львові. Кардинал Йосиф Сліпий – видатний український церковний і громадський діяч, патріарх Української греко-католицької церкви, вчений і богослов. У 1925 році молодий отець, який мав за спиною навчання в Інсбурзі та Римі, стає ректором Львівської семінарії. Як блискучий науковець, отець Йосиф не лише розвиває семінарію, але й робить важливий крок у майбутнє – засновує Львівську богословську академію. Разом із Шептицьким вони розглядали це як перехідний етап до створення повноцінного Українського католицького університету. У грудні 1939 року, за згодою папи Пія XII, митрополит Шептицький висвятив Йосифа Сліпого на єпископа із правом наступництва. По смерті митрополита Шептицького 1944 року Йосиф Сліпий перебрав керівництво Галицької митрополії. Однак у 1945 році разом з іншими єпископами УГКЦ був заарештований і засуджений на 8 років позбавлення волі. Після відбуття цього терміну Йосифу Сліпому дають наступні. Лише у 1963-му, завдяки виступам на захист Йосифа Сліпого папи Римського Іоанна XIII, президента США Джона Кеннеді та інших відомих політичних і громадських діячів, митрополита звільнено з ув'язнення і вислано за межі СРСР. Він прибуває до Риму та оселяється у Ватикані. За кордоном Йосиф Сліпий розгортає активну діяльність, спрямовану на визнання в світі і створення патріархату Української греко-католицької церкви, на пожвавлення релігійного, громадського життя української діаспори. Помер патріарх Йосиф 7 вересня 1984 року. Він заповів, щоб його поховали в соборі Святого Юра, коли Україна стане незалежною. 29 серпня 2009 року у центрі Донецька офіційно відкрито стадіон «Донбас-Арена» – перший в Україні стадіон елітної категорії за акредитацією УЄФА та ФІФА, розрахований на 51 500 глядачів. Це перший стадіон у Східній Європі, спроєктований і побудований відповідно до стандартів категорії «5 зірок».
Зовнішній дизайн стадіону був розроблений англійською компанією Arup Sport. Дизайнерське рішення було таке, що багатьом стадіон нагадує літаючу тарілку в парку. Однією з головних відмінних рис дизайну є повне засклення фасаду. Вартість будівництва Донбас-арени склала 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Було задіяно близько 1200 робітників і 250 інженерів, більшість з яких є громадянами Туреччини. Під час Євро-2012, який пройшов в Україні та Польщі, на стадіоні пройшли заплановані 3 матчі групового етапу – чвертьфінал та півфінал. У 2014 році Донбас-арені через війну завдано серйозних пошкоджень. Зараз на стадіоні розташований гуманітарний штаб, який видає гуманітарну допомогу. 29 серпня 1999 року біля регіонального спорткомплексу «Олімпійський» у Донецьку відкрито прижиттєвий пам'ятник Сергію Бубці. 35-разовому рекордсмену світу, 6-разовому чемпіону світу, чемпіону Олімпійських ігор зі стрибків жердиною. Пам'ятник відображає той момент, коли спортсмен готується до виконання стрибка. Висота постаменту 6 метрів і 15 сантиметрів є рекордною, на яку стрибав Сергій Бубка. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня. Історія» – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.